Вітаю! Ви дивитесь новини «Файного ранку». У студії працює Марія Котенко. Сьогодні на Тернопільщині працівники Служби безпеки України спільно з військовослужбовцями та поліцією проводитимуть антитерористичні навчання. Учора відпрацьовували силові та тактичні завдання, розповів речник СБУ області Петро Королюк. За його словами, на період проведення навчань можуть тимчасово впровадити особливий режим, а це обмеження або заборона руху автотранспорту та пішоходів. Працівники СБУ перевіряють документи, що посвідчують особу, особисті речі та автомобілі. Проходитимуть у кількох локаціях міста Тернополя та на околицях обласного центру. Проведення антитерористичних тренувань передбачатиме залучення озброєних правоохоронців та спецтехніки, а також передбачатиме можливе запровадження спеціального режиму на окремих територіях міста. Зокрема, можливе обмеження тимчасове руху на окремих вулицях, автотранспорту і пішоходів, перевірка документів, що посвідчують особи, тощо. Звертаємося до країн із проханням і з розумінням поставитись до тимчасових незручностей і належним чином реагувати на законні вимоги правоохоронців, оскільки всі дії здійснюватиметься виключно у рамках чинного законодавства. Навчання триватимуть до 31 жовтня, розповів Петро Королюк. Сьогодні волонтери громадської організації «Схід та Захід Єдині» та парафіянки церкви святого священномученика Йосафата робитимуть голубці для добровольців, які передадуть їм на схід України. Розповіла волонтерка Марія Шестопалка. За її словами, розпочнуть роботу о 14-й годині у їдальні цієї церкви. А у четвер, 31 жовтня, жінки ліпитимуть вареники. Він не є там конче голоден, але він хоче домашнього тепла, домашнього затишку. Багато мені, вся помогла. Тернопільщина продуктами я звезла до церкви, до бункеру С і на склад більше понад 10 тонн різних продуктів. Маю все, крім фаршу, але фаршу не буде, то буду давала трошки шкварків, трошки цибульки, це буде ще називати бідний голубець для захисника. А хто може, подаруйте, принесіть до церкви фаршу, що можете, м'яско. Я маю електричну тару, я перемелю і я приготую. Ми не маємо приміщення. Перші слова. Я прошу нашу владу, всіх, хто може, небайдужі, організуйте нам приміщення, де би ми мали готувати. Планують виготовити по 50 відер голубців та вареників. Учора 6 жінок підготували продукти для голубців. Це півтонни капусти, 20 кілограмів рису, 50 кілограмів моркви. Парафіянка Галина Коростій розповідає, бракує господинь, фаршу та пластикового посуду. Потребуємо робочої сили, найперше, щоб люди приходили. Друге, треба нам для підготовки голубців спеції, каже пані Марія, також треба м'ясо, треба фаршу. Може хтось зголоситься, люди є доброї волі, може допоможуть. Яйці треба. Ну, хто так вважає, що для печива треба, тому що це солі, оцету, це теж для приправ різних. Ну, спеції то до всього йдуть. То теж багато треба. І просимо, щоб люди приходили. Передадуть страви для учасників російсько-української війни 2 листопада, розповіла Марія Шестопалка. У Тернополі вімкнули централізоване опалення. Про це повідомив начальник виробничо-технічного відділу комунального підприємства «Тернопільміськтеплокомуненерго» Михайло Горбань. За його словами, запустили всі 42 котельні міста. Це п'ятиповерхівка на вулиці Руській, 8 у Тернополі. Працівники господарського підприємства, яке обслуговує цей будинок, випускають воду з батарей. Менеджер балансоутримувача Тетяна Орлова розповідає, це останній з 90 житлових будинків, у якому їхнє підприємство сьогодні запускає опалення. Тільки в такий спосіб ми можемо спустити воду з системи опалення, провести ремонтні роботи, і будинок буде до кінця дня запущений, і в домівках буде тепло. Слюсар-теплотехнік Микола Андрусишин разом з колегою оглядають систему подачі тепла у будинок. Буває часом, що саль не капає отут, то ми підтягували, бачите, ніде не тече. Раз, два, три, нема ніде. Нічого ніде не тече. Все, так що ми запустили, все добре, має гріти. Мешканець будинку Євген Костюк перевіряє батарею у своїй квартирі. О, тепло, чуєте, що тепло пішло.
У загальному коридорі батареї також гріють, каже Микола Андрусишин. Пройшло часу вже десь, ну скільки, минут 20. Вже батарея тепла. Можете перевірити. Це тернопільський дитячий садочок номер 10. Це один із трьох дошкільних навчальних закладів у Тернополі, де вчора ще опалення не включили. Сьогодні тепло є. Тут навчається молодша група. Це діти від 3 до 4 років. Зараз в цьому приміщенні на термометрі 21 градус. Завідувачка садочка Жанна Шкварок каже, 20-22 градусів – це нормальна температура для навчання дітей такого віку. Розповідає, батареї нагрілися після обіду. Сьогодні в нас включили опалення, в порівнянні з вчорашнім днем набагато тепліше, температура сягає норм, діткам тепло, затишно і комфортно. В куртках дітки наші не ходили, гралися малорухливі ігри, менше сиділи за столами, тепліше вдягалися, і це допомагало нам пережити ці неприємні моменти. Це тернопільська школа номер 4. У цьому навчальному році опалення сьогодні запустили вперше, розповідає заступниця директора з господарської роботи Любов Ярмакова. Система теплопостачання в нас почала працювати вчора зночі. І на даний момент у нас температура в школі саме менше в класі 20 градусів. 18-20 градусів. Це є по санітарних нормах нормальна температура. Така ж температура – 20 градусів у класах в тернопільській школі ліцеї номер 6, повідомила вчителька Ніна Михайлишин. Оскільки вже похолодало на вулиці, тому нам сьогодні включили опалення, вдячні, тому що всім комфортно, тепло, дітки роздягнуті. Правда, діти? Так. Так що все добре, все гаразд. Замітно, в класі дуже тепло. Наприклад, коли виходиш в коридор, холодно, там набагато холодніше, ніж в класі. За словами начальника відділу Тернопільміськтеплокомуненерго Михайла Горбаня, у Тернополі 756 будинків мають централізоване опалення. Одночасно до всіх будинків не підійде тепло. Запуск системи опалення в будинках займається балансоутримувачі будинку і регулююча там, допустимо, фірма, яка здійснює обслуговування внутрібудинкових мереж. Протягом трьох днів мало би вже до всіх 100% квартир дійти тепло. Ми забезпечуємо температуру квартирі не нижче 18 градусів. Тобто мешканці в нас платять згідно договору не нижче 18 градусів. Якщо температура квартири нижче 18 градусів, то проводиться, фіксується актом заміру температури і проводиться перерахунок. Соломія Струс, Любов Гадомська, Володимир Заболотний, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль. Розпорядження про початок опалювального сезону у Тернополі міський голова Сергій Надал підписав 25 жовтня. 28 жовтня опалення вимкнули в лікарнях і дитячих садках Тернополя у трьох дошкільних навчальних закладах. Тепло не подали з технічних причин. Це було позавчора, сказав Андрій Чумак. Нагадаю, 7 жовтня у садочках і лікарнях Тернополя вже вмикали опалення, призупинили його 11 жовтня через підвищення температури повітря і до 21 градуса тепла. У мене все. У студії працювала Марія Котенко. Наступний випуск новин. Файного ранку. Дивіться уже о 8 годині.